23 серпня у Смілі попрощаються із захисником Артемом Шевчуком. Він був старшим солдатом, старшим механіком-водієм 3-го батальйону оперативного призначення військової частини Національної гвардії України. Під час виконання бойового завдання Артем загинув 13 серпня в Бахмутському районі Донецької області. У полеглого воїна залишились батько, мати, дружина і донька. Поховають Артема Шевчука на Алеї Слави, повідомляє прес-служба Смілянської міської ради.